Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє. Низький уклін вам, шановні телеглядачі, як завжди по четвер, п'ятницям. Огляд свіжих рівенських газет. Цього тижня всі газети дружні, як наче змовились, гули про пророцтва якихось місцевих баб Ванг, про вал підземного торгівельного центру у Рівному. А у нас же серйозний енергетичний огляд, тому ті дурниці і подібні статті ми оминемо. Отож, газета «Вільне слово» пише, чим живуть жителі у північних районах області, за якими вже льодовитий океан і буряти на каное. Ясна річ, рішення синоду англіканської церкви не посвящати жінок у сан єпископів сильно не збурило людей у Зарічному чи, скажімо, Добровольці. Їх більше заділо те, що таке собі товариство аукціонера, товариство «Рівнегаз» майже перестало поставляти у села у ці райони скраплений газ у балонах. Черги 40-50 чоловік, доводиться чекати по 2-3 місяці. Рівнегаз, можна зрозуміти, це приватна контора, якій, мабуть, дійсно більш важливо, чи будуть жінки єпископами в англіканській церкві. Але старенька бабуся, яка змушена була йти просити балон газу у Зарічнянську райдержадміністрацію, вже не до проблем єпископату. Мабуть, падала навколішки, цілувала руки голові райдержадміністрації. Ну, все так, як у 12 столітті, тільки замість руки князя Гліба Юрійовича цілувала руку керівника району. Тут напрошується в газеті десь поруч фото повелителя скратеного голубого вогнику, власника «Рівнегазу» пана Дубаса, з милою посмішкою на всі 37 металокерамічних зубів, з вітанням жителям краю з нагоди 1234-ї річниці газифікації Русі. Отакі вони наші рівне газуни сердешні. Про інших сердешних людей на третій сторінці стаття «150 донорів від ДАІ». На фото поруч замітки працівник ДАІ з закатаними очима, мученицьким виразом обличчя і пузом, яким поміщається в донорське крісло. І медсестричка у ватно-марлевій пов'язці пробує вижити з нього декілька крапель донорської крові і трошки співчуття. Рубрика називається «Добра справа». У статті є якісь внутрішні суперечності. Спочатку начальник обласного ДАІ каже, вирішили, так би мовити, відволіктись від доріг і збору дорожніх штрафів, звернути увагу, цитую, на потребу в системі охорони здоров'я добровільних неоплачуваних донорів крові. А ви самі розумієте, що інспектор ДАІ і добровільний неоплачуваний донор – це два поняття, які важко поєднуються. Звідси і протиріччя, бо далі написано, що до цієї акції було залучено понад 150 співробітників ДАІ. Я переживаю, як це дороги в цей час лежали незахищені без своїх вартових, яких називає журналістка. Але знову, сміх сміхом. Але ж можуть даїшники хоч раз зробити добру справу. Можуть. Хоч і за добровольним рішенням свого керівництва. Газета, яка називається «Рівненська газета». Маленька замітка про справи наші церковні. Називається «Чи буде у Рівному ще одна церква другосторінка?» Чого-чого, а церков у нас дійсно бракує. Ідеш 100 метрів, не видно. Лише на 110 метрі вже і вигукне то тут, то там, то одна, то друга, то третя, то 43-я, то 73-я. А це в той час, коли в місті стільки ж даремних пустопорожніх зелених зон, де ростуть одні непотрібні дерева і мами гуляють з колясками. А у церковників, як бачать сквер, дерева, руки просто починають невгамовно чесатися. А могла ж ще тут одна церква постати гарна, двохповерхова, з вайфаєм. Взагалі помітне бажання влади і місцевих священників без приходів звести до мінімуму присутність дерев і скверів у місті і збільшити насиченість церковними кадилами та ущільнити щільність церков. Каплиць так, щоб кожні 5 метрів йшов і спотикався об поріжець якоїсь церкви. Рішення про побудову нової чергової історичної пам'ятки 21 століття, ну, у компанії до інших пам'ятних пам'яток типу пам'ятних брил, пам'ятних валунів, надгробних пам'ятних каменів, поминальних надгробних пам'ятних каменів, барельєфів, барельєфів бюстів, брил бюстів. Розглядає оце ж рішення знову наша Рівненська рада. І все, що правда, депутати вагаються. Чи потрібна Рівному 139-та церква у районі вулиць Кіквідзе, гетьмана Сагайдачного? Жителі мікрорайону однозначно проти. Лише священник і його менеджмент, який називається тут як громада Свято-Михайлівської парафії ЛТД. Таке ж те, що вони лише за. І таке ж те, що місто скоро обернеться на суцільне кладовище та на поминальний тиждень і їхати нікуди не треба, буде просто все. Бери паски, яйця, іди сідай, де хочеш посеред міста, розклай і поминай усіх, кого хочеш. Весь керівний склад УПА, ОУН і ОНУР. На третій сторінці інша болюча тема, інша болюча рубрика. Ім'я їй – кадри. Отож, у нас в області сильна текучість молоді. Молодь тікає, куди очі за світ, за Шенген, а ще більше, з вашого дозволу, я назву це
тічка починається у нас після виборів у керівництві райдержадміністрації. Ось цього разу прямо під новорічну ялинку мають втікти з кабінетів 5 голів районних держадміністрацій краю. Цю тічку кадрів анонсував голова нашої обладміністрації пан Берташ. Ода, до речі, все чинно, благородно, ніхто нікуди не тіче. Тут все навіки вічні до кінця світу, який має настати у нас через 2 роки у день президентських виборів. Це вже точно. Отож, відомий вербофіл пан Василь Берташ каже, я вже мав попередню розмову, з керівниками деяких районів, ситуація, в яких викликає занепокоєння. Вони будуть змушені залишити свої посади. Всім нам знайоме це почуття у транспорті. Сидиш, нагрів собі пластмасове крісельце теплом свого нижче спині. І тут заходить новий кадр і доводиться вставати з насидженої теплої сідушки. Можна лише здогадуватися, як зараз на серці у цих керівників, у цих районів. Здавалося, лише недавно новий портрет президента на собою перевісили більше від того, що був попередника. А тут тобі кажуть, вставай, араша, гудбай. А те, що хтось говорить, що це через результати програних виборів партії влади у цих районах, то Василь Михайлович каже, це ясно, що це не так. Просто соціально-економічні показники у них не ті, не дуже хороші. І газета «Рівне вечірнє» теж вона звертається і нас звертає до теми нагрітого, насидженого бюрократом своїм за, вибачте, нижче спинням керівного крісла і неохоти, з якої вони, ці бюрократи, звідти виковирюються. Ця проблема постає на другій сторінці у замітці «Сорока буде президентом». Відомий меліорарій, дренарій і водний господарій краю пан Микола Петрович Сорока, який тільки що нагрів собі як місяць крісельця ректора якимось чудом, як дехто називає сервер, це називає сервером центр вибачкому, виграв вибори. І у народні депутати тепер подався з далекого Ракітнівського району. І тепер має їхати у Київ, сідати у нове холодне крісло біля кнопки, на яку треба буде натискати час від часу. Ну так, як тобі товариш партієць на трибуні махне рукою і скаже. Або, як дехто за звичкою це називає, їде відстоювати інтереси своїх виборців, тобто електронної системи центру бочком. Коротше кажучи, Сориці треба залишити посаду ректора університету водного господарства, але пана Сорокова таким депутатством не виколопаєш з ректорського крісла, кадилом не вичадиш з кабінету. Тому він сказав, що водить посаду, каже, вожу посаду президента університету. І стою Микола Петровича. Це посада почесна, але з повноваженнями не меншими, ніж у ректора. А нова посада, каже, дозволить мені контролювати ситуацію воднику, вже будучи у Верховній Раді з Києва. Видно, що дійсно дуже добре пригрів своїм теплом директорське крісло. З проблемою обласного центру. Проблема гостро постає на третій сторінці. Замітка називається «Шукають гроші на оленів». Мова про те, що новий рік до нас мчиться, а під ялинку у Рівному поставити чогось толкового нема. Тому заступниця мера каже, що треба поставити двох оленів з люмінесцентних прикрас. А ці люмінесцентні олені обійдуться у 60 тисяч гривень. Але каже, на позитиві не варто економити. Краще б, я думаю, просто поклали би ті 60 тисяч п'ятьорками і двоєчками, щоб куча позитиву була більше під ялинкою. І отож, поки міська влада нашкребає на оленів люмінесцентних у СБУ нашого обласного, інша проблема була. Вірніше була. Не було у них мікроавтобуса Volkswagen Transporter з кондиціонером і системою додаткового обігріву салону. Як це відмічає газета у рубриці «А ви чули?». І тут у цій статті постає проблема обігріву салону і холодних сидушок, від яких страждають наші СБУшники поліції. Як можна захистити територіальну цілісність, суверенітет в області без теплого салону? Як за дебілими від холоду посвідченнями працівника СБУ можна запобігти терористам, скажімо, у Сарнах чи у Дубровиці і відстояти зовнішній політичний курс держави у Зарічному? Ніяк, самі розумієте, ніяк. Зате у СБУ було 400 тисяч гривень, які пішли на покупку цього мікроавтобуса. 400 тисяч, за ці гроші можна було б 13,5 люмінесцентних оленів під ялинку в Рівне поставити. Це ж ціле люмінесцентне стадо було б. Але слід визнати, безпека краю, територіальний суверенітет, наша безпека важливіші. Ну і трошки про дискусії з питань земельної реформи в Рівненській Раді і винос сміття з депутатської хати. Він трапився минулого тижня і відзеркалився на другій сторінці, трапився на засіданні міськради. Сміття у депутатській хаті, якщо трапляється, то це винятково або гроші, або земля. Землі під ногами багато у депутатів валяється. Отож, одну з таких гострих дискусій і передає прямою мовою газета на другій сторінці. Отож, обмінювалися думками в теплій, дружній атмосфері молоді лідери місцевих депутатських молодих фракцій «Свободи» і «Фронту змін». Першим почав виносити на люди земельний бруд один з керівників фракції «Свобода» Олександр Ящук, який, звертаючись до депутата від «Фронту змін» Возняка-молодшого, який віднедавно став народним депутатом України, заявив,
Ти чудо, яке набрало 15 земельних ділянок у Рівному і пролізло у Верховну Раду завдяки Тимошенку. Ти навіть свічки в церкві не поставило за її здоров'я. Дуже дивний оце зворот в середньому роді. Бачите, у словах пана Ващука знову сказати згадана проблема браку свічок і церковому місті, зокрема в районі, певно, вулиці Квідзе і вулиці Сагайдачна. Відповідь тепер же народного депутата Вознюка. Я тобі документи, які підтверджують, що я не є власником такої кількості земельних ділянок, в пику засунув. Бачите, отак от по-дружньому обмінялися словами «чудо» та «пика» в стінах народного самовладдя. Земельними ділянками, я так розумію, вирішили не обмінюватися. Отакі новини. До наступної п'ятниці. Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».